Дніпро. На годинок вже майже 6 вечора. Вже більше кількох годин місто без світла. І в пункти незламності вже прийшли перші відвідувачі. Пара Роман та Альона заряджають свої гаджети. Масовані ракетні атаки та повне знеструмлення залишило їх без зв'язку. У мене було 50%. Поскольку на вулиці дуже холодно, поки місця дійшла домов, у мене повністю сів телефон. Поэтому как бы у меня их два, один немножко как бы заряжен, и хоть какая-то есть связь. А так я понимаю, что если света нету, во-первых, ты на улице тревогу ты не услышишь, и в телефоне не посмотришь. У мобільному пункті незламності поки трохи більше 10 розеток для зарядки гаджетів, та за потреби, кажуть рятувальники, їхню кількість збільшать. Тут є і електроплита, кавомашинка, чайник, запас води, кілька аптечок, окрема полиця з дитячими іграшками, а ще місця для відпочинку. І, що важливо, тут тепло і вільний доступ до безперебійного інтернету. Розрахований на достатню кількість людей. Інтернет забезпечений Starlink, тобто це бездротовий переносний інтернет, який забезпечує всі потреби населення, що будуть знаходитись на пункті незламності. Зі світлом у Дніпрі зник і інтернет, і мобільний зв'язок. Люди кажуть, лише тут, у пункті незламності, під'єднавшись до Starlink, змогли подзвонити рідним. До того, як я підключився до Starlink, я не міг нікуди дзвонитися. Не мобільний, не сотова. Інтернет. Може, саме мій оператор, якісь проблеми мого оператора, не знаю. Зв'язку не було ніякого. Пан Валентин цілий день був на дачі. Сюди заїхав зігрітися, бо, каже, навряд чи вдома є опалення. Зараз відключає електричество, відповідно, котельні подавати тобто воду не можуть, так як без насоса це працює. Люди можуть, я так думаю, і зайти. В общем, і погреться, тому що квартира буде холодна, тим більше, якщо морози почнуться. Вже надвечір з великими стрибками напруги, але світло поволі почало з'являтися у дніпрян та жителів міста Кам'янське. Електроенергію поступово почали постачати і у кілька громад області. Чиновники сподіваються повернути в оселі людей і водопостачання. Для цього заживили найбільший водогін. Відновлено електропостачання Аульського водоводу, який забезпечує водою майже 1,5 мільйона населення Дніпропетровської області. В найближчий час очікуємо відновлення роботи цього підприємства і люди будуть з водою. Лікарні Дніпропетровщини роботу не припиняли. Їх одразу було переведено на резервні генератори. А вже для їхньої безперебійної роботи медичні заклади мають запаси пального щонайменше на 5 діб. Ми маємо в області 298 генераторів тієї чи іншої потужності для забезпечення роботи пологових відділень, для забезпечення роботи операційних, для забезпечення роботи відділень реанімації, важкого обладнання. Це комп'ютерні томографи, МРТ і обладнання для реанімаційних відділень. У Дніпрі були черги на заправках та в магазинах, але за кілька годин дніпряни, перевівши дух, почали жартувати в соцмережах, мовляв, без світла українців стане більше, і навіть у темряві весь світ бачить, хто є Росія. З Дніпра Ніна Коломієць, Олена Мендалюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».